Час новин на Суспільному. Мої вітання. У Володимирі-Волинському місце будівництва супермаркету затопило дощовими водами, говорить робітник об'єкту Володимир Зайчук. Чоловік каже, сильні потоки води призвели до зсуву ґрунту, впав паркан, який огороджував територію. Техніку на будівельному майданчику затопило. Поряд знаходиться приватний будинок. До котловану від нього 6 метрів, говорить мешканка квартири на Ковальській, 76, Вікторія Єршова. Нині будівельні роботи тут призупинені. Ну, тижня 2 – це мінімум. Самий такий мінімум. Скоріше не буде, напевно. І паркан треба буде відновлювати? Так. Ну, паркан то буде відновлювати скоріше, але всередині відкачати воду, вибрати то все, то буде довго. Через сув ґрунту у міській раді нині ініціюють перевірку об'єкту, розповів Суспільному заступник Володимир Волинського міського голови Ярослав Матвійчук. Стурбовані тим, що вже це будівництво починається, робимо зараз зауваження цим замовникам, щоб були викликані проєктанти і передивилися ту всю ситуацію по будівельних роботах, які склалися. Сьогодні вже офіційно даємо зауваження цьому замовнику в письмовій формі і, звичайно, будемо моніторити ту ситуацію і те питання, що там знаходиться будинок біля цього, звичайно, буде промоніторено. «500 кілометрів за 10 днів. Годину тому у Ковалі стартував пробіг під назвою «Queen at Trekking». Так, волинські бігуни вирішили відзначити День незалежності України і річницю створення своєї команди. Щодня вони пробігатимуть ультрамарафон по 50 кілометрів. Зупинятимуться у Луцьку, Рівному, Новоград-Волинському, Житомирі, Ірпіні. Фінішуватимуть 24 серпня у Києві. Організатор забігу Ігор Мишко каже, хочуть привернути увагу українців до аматорського і професійного бігу та шанувати захисників української незалежності. На День прапора 23 серпня ми будемо перед Києвом спеціально забігати містечко Ірпінь, неподалік від Києва. Там знаходиться військовий шпиталь. В ньому наші військові поранені з фронту лікуються. Ми на День прапора забігаємо туди, вітаємо їх зі святом як захисників нашої незалежності і передаємо подарунки від організаторів, від партнерів. Таким чином, від всіх людей, яких ми побачимо, ми передамо ці привіт, привітання і подарунки. І вже сьогодні команду бігунів можна буде побачити у Луцьку. Серед них майстер спорту з легкої атлетики Олена Шевченко, чемпіон України з бігу на 100 кілометрів Ігор Соханда і ультрамарафонець Володимир Сковородка, який увійшов у Книгу рекордів України як перший пожежний, що пробіг марафон у повному бойовому спорядженні. І мені це цікаво як подорож, бо я приїжджаю у якесь нове містечко, у якусь нову країну, я багато подорожую завдяки бігу. Якщо готуватися на 100 кілометрів там, чи до другого забігу, то треба побільше стояти на ногах. Тобто обсяг, кілометраж, особливої підготовки такої не треба. Тому я тільки бігаю та й все. І йдемо далі. Хлопчик вагою 5 кілограмів 150 грамів народився учора у пологовому будинку Рівного. За словами лікаря Валерія Нобіса, це найважча дитина, народжена у цьому медзакладі природнім шляхом. Про породіллю та дитя розкажуть наші рівненські колеги. Вага відчувається, бо я зразу, як вчора мені його після народження приложили до грудей, то зразу було відчутно, що вага буде велика. Для 28-річної Ілони Мороз з Корнина це треті пологи. Розповідає, дівчинка і хлопчик, народжені перед цим, важили більше 4 кілограмів, але братик їх значно перевершив. Я не очікувала на ОЗД, на останньому ОЗД показало 4200 вага, а тут вийшов сюрприз 550. В 12:10 ми поступили, а 17:26 народився хлопчик наш. Була розмова про рост, але сказали, що якщо вже самі не вийде, то вже тоді буде рости. Але я народжувала з епідуральною анестезією і сказали, мабуть, якби не ця анестезія, то я б не народила. Кажу, що це, мабуть, професіоналізм лікарів, завдяки цьому я народила здорову дитину.
Пологи приймав Валерій Нобіс. Лікар каже, що причин, які впливають на велику вагу плоду, може бути кілька, і вони індивідуальні. У випадку із Ілоною Мороз це, швидше за все, генетична спадковість. Ми маємо випадок унікальний в своєму роді. Ми раді, що мамі вдалося завдяки своїм природнім якостям, тобто розміром тазу, народити дану дитину живу, здорову. Як назвуть новонародженого, ще не вирішили, розповіла Ілона Мороз. Таких, як він, немовлят, тобто вагою більше 5 кілограмів і народжених природнім шляхом, цього року у міському пологовому було ще 3, але вони важили менше за героя нашого сюжету. Розкішна дитина, хай здоровенька росте, ми бажаємо мамі і цій дитині розвиватися, рости як найкраще. Нам треба богатирі, Кличкі, Вірастюки, хай зростають. І це поки усі новини. Передаємо слово колегам з ранкової команди і до зустрічі за півгодини.